Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе. Головний тренер хокейного клубу «Київ Кепіталс» Вадим Шахрачук. Вадим Валерійович, з перемогою. Це була по-справжньому важка перемога для вашої команди. Прокоментуйте її. Важка, так, дуже була важка. Обидві команди так з такою опаскою грали. Тут, ну, хотілося б сказати, що по накалу, мабуть, не по качеству гри. Матч був плей-офф, іменно по накалу, по такій напругі. Гра йшла до моменту. Якщо б ми ще, ну, ми його забили, 2-0 ввели в счеті, але потім Кременчук забив ответний гол і трошки нам, звісно, попортив нерви. На відміну від всіх попередніх матчів між вашими командами, сьогодні менше видалень, відповідно, і менше шайб. Можемо сказати, що гольова результативність між вашими командами будувалася все-таки на грі на рівних складах? Та важко сказати, сьогодні два вилучення у Кременчука було, одна у нас в кінці, Ну, хлопці, ну, обидві команди розуміли, що і ми, і у нас, ну, дуже добре, це в останніх матчах це ми можемо, виходить, і Кременчук теж забиває достатньо голів. Тому як би старалися грати без вилучень. Зараз в команди дещо тривала пауза між іграми. Як плануєте її провести? У нас 3 тижні, 20 днів ця пауза, опять вона возникла. Я думаю, що постараємося її заповнити все-таки якими-то, може, відложеними матчами в чемпіонаті, тому що ми не зіграли два матчі в Одесі. Так, і, ну, 20 днів це занадто, ми з розумінням до цього підходимо, але це дуже дуже важко готувати заново команду. Зараз, поки таких планів немає, тільки закінчилася наша зустріч. Тому посмотрим. Завтра у хлопців вихідний заслужений, вони заслужили його. А там буде видно. Дякую вам, успіхів. Дякую. Да. Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.